ресторан Колыба Опрышкин. Сейчас мы будем сюда заходить. Должна выйти хозяйка и встречать гостей. Всіх вітаємо з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Всім всього-всього самого-самого найкращого. Щоб все вас радісно всі зустрічали в цілому наступному році. І пригощали всюди, де ви будете їздити, щоб була вся нелегка дорога. Будь ласка, пригощаємося, не стісняємося. Хто хоче на вечорницю, треба прийти та можна. А ви покусуєте, щоб це знати, то натуральне процедуру. Десь беремо це, що це таке, мені щоб я закусила. Щоб я закусила. Пили, опришки, ну дітям не можна. Так, це треба закусити, щоб воно легше було. Можна не закусувати. На здоровечко, просимо, будь ласка. Це саме натуральне м'ясо, саме полезне, яке може бути м'ясо. Ти не будеш? Можна, пожалуйста, можна, можна все. Так, і поздоровлюючим теж. Ми зараз починаємо екскурсію. Прошу, підходьте, будь ласка, підходьте, пригощайтесь. Та це не зима. У нас як ви не називаєтесь. Ага. Які красиві. Як приходять таможню, пригощають всіх гостей. І кусаємо наші попришки, починаємо з вами їхати, щоб ніхто тут не замер. Красота. Мене звати Ольга. Будь ласка, шановні увагу. Мене звати Ольга. Якщо дозволити, я трошки розповім про Колиба, про опришки, що воно таке, чому тут побудована ця наша Колиба, і чому ця наша Колиба називається Колибою опришки. Хочу я почати свою екскурсію з того, що на території нашого невеличкого комплексу, якщо ви звернули увагу, є дві копії міні-замків. Перша – це копія Мукачівського паланку, і друга – це копія Масхуського замку. А оскільки легенди з нашими опришками якраз зв'язані більше з цим Хуським замком, я всіх запрошую ближче до копії Хуського замку. Прошу, проходьте. Копія пушки, з якої колись Григорій Пинтя стріляв у цей Хуський замок. А зараз я вам скажу, хто такий Григорій Пинті і чого він стріляв цей наш Хуський замок. Бачите, перед вами міні-копія Хуського замку. Хуський замок був у нас побудований в 11-12 столітті. Започаткував його будівництво тодішній венгерський король, якого було звати Густий або Августин по-нашому. І від імені цього короля пішла назва нашого міста – місто Хуст. Як я вже казала, існує легенда про цей замок, про ту пушку, про Григорія Пинтю. А хто ж був такий Григорій той Пинтя? Григорій Пинтя був одним із самих доблесних ватажків-опришків, які існували на території нашого краю. А хто були то такі опришки? Це були молоді люди, корінні жителі Закарпаття, які збиралися в невеличкі загони і скільки могли воювали з тодішньою владою. І це було не одноразове повстання, а це був рух, який тривав майже 5 століть на території нашого краю. А звідки взялися в нас ці опришки? Ну, якщо ми трошки піднімемо історію, ми побачимо, хто тільки не керував нашим Закарпаттям, крім самих закарпатців. Тут були австрійці, угорці, німці, румуни, євреї. Однозначно, корінні жителі не хотіли підкорятися цієї владі, вони створювали такі загони. До речі, в опришки йшли молоді люди віком 14-15 років. Чого так рано? Того, що такий період часу забирали в рекрути, забирали на війну. І на той час забирали на 20 років. Можете собі уявити? Молоді люди казали, що краще 5 чи 6 років побути вільному і померти на своїй землі, аніж піти в рекрути і ніколи сюди не повернутися. І от один із таких загонів очолив Григорій Пинтя.
До речі, сам Григорій Пинтя народився в селі Нежигає теперішньої Румунії, в сім'ї шляхтичів, багатій сім'ї. Він навіть на той час дістав вищу військову освіту. Тодішній король дав йому полк підпорядкування. Він там прослужив пару років в армії, добився певних титулів, нагород, але потім він від цього всього відмовляється і йде очолює загін таких же вольнодумців, як він. І от існує така легенда, що колись таки цього Григорія Пинтю нашого піймали і заточили в цей наш хуський замок. І повинні були його на слідуючий день повісити. Він вечором попросив монаха на сповідь. Прийшов монах, пізнав Григорія Пинтю і за всі хороші його справи вирішив рятувати йому життя. Ну як, віддав йому свій одяг монаха, і Пинтя вийшов спокійно з замку. Але він розумів, що там залишилося дуже багато його друзів. Він вирішив їх врятувати. Він іде в село Вилятино на гору до своїх побратимів, де вони за ніч роблять таку пушку. І з цієї пушки вони вистрілюють цей наш хуський замок. Під час другого пострілу одна стін дала невеличку тріщину, але маючи спільників замку, під цю всю заворуху вони звільнили всіх підневільних. І навіть монаха. Усі питають за монаха. І всі залишилися живі. А тепер, будь ласка, поверніться. Я буквально два слова скажу, чому ця наша колиба називається колибою Опришки. Ну, того, що перші колиби на Закарпатті почали будувати собі ті ж самі опришки. Їм треба було десь спати, щось їсти, біля чого зрітися. Там вони нас страхували в лісах, у кащах, там до вас їх можна було знайти. От вони в лісі розводили вогонь, так як ми з вами розводимо. І цей вогонь підкладали матеріалом, який був під руками. Ну, під руками однозначно в них було дерево, то був кругом ліс. Був у них камінь і був у них метал. І от на зразок тих колиб побудована ця наша колиба. Навіть криша колиби, якщо ви звернете увагу, накрита таким матеріалом, яким колись накривали. Цей матеріал називається дранка. То є певний виступ дну, який певний період часу спочатку спиляється, потім колиться, потім тешиться, потім вариться в маслі і в три слоя на хвост складеться на кришу. Гарантія такої криші до 200 років. Мабуть, ні один сьогоднішній матеріал не має такої гарантії. І дійсно, на території нашого краю, якщо ви не бачили, є дерев'яні церкви, яким більше як 200 років, то дотепер збереглася їхня рідна покрівля. Так що, шановні гості, робимо висновки. Будуємо всі хати і накриваємо дранкою. Ну, так. О, чого, боже, меншу хатинку збудувати. Залежить від того, яка хата. Хочу познайомити вас із одним закарпатським унікальним деревом, також зв'язаним з опришками. Напевно, ялинку, ялицю, смереку, то всі знають. А це закарпатське унікальне дерево, правильно, називається тис ягідний. Він має три унікальності. Перша його унікальність у тому, що він росте 280 років кущем, а потім стає деревом. Друга його унікальність у тому, що це дерево повністю ядовите, навіть стовбур цього дерева ядовитий. Існує легенда, що колись хотіли отруїти одного з князів, не могли підібрати жодного яду, тоді подарували кухоль із тиса, налили звичайного вина і так отруїли князя. А ще за часів Острогорської імперії приїхали майстри з Європи, побачили, що це єдине дерево, яке не гниє навіть по воді. Тоді практично весь тис вирубали, вивезли для будівництва флоту в Європу. Так у підніжжі річки Тиса на території нашого краю на цей момент нема жодного тису, якому було би більше як 200 років. Так що будемо відроджувати. Кажуть, що вся Венеція стоїть на закарпатському тисові. Так є, так? Легенда є така, ну бачите. Ми тепер побудуємо Венецію. Та ви мені ось і запрошуємо цілу, коли ви будь ласка. Походимо, будь ласка, походьте сюди. Ну что говорить? Ой, Катя! Огонь такой красивый. Вся колиба побудована на зразок тих колиб, які колись будували наші опришки. Навіть прикрашена ця колиба, якщо ви звернете увагу всім тим, щоб можна було знайти в наших лісах. Це закарпатські дикі гриби. Закарпатський дикий виноград і один із наших хороших лісарів вирізьбив нам наших доблесних опришків. Бачите? Дозвольте, от самого Григорія Пинтю. Отак колись виглядали опришки. Це були молоді люди, які ходили в вишитих сорочках, у поясах, які називаються черезами.
І в руках вони були якийсь атрибут. Це або тортерець, або сабля, або спис, або пістоль. Це все залежало від регіону, в якому був цей загін опришків. Це був не простий тортерець, а справжній опришківський тортерець. Його ще називають барткою. Бачите, він мав металічний наконечник. Це для того, щоб легше було ходити по скалах. Він був зручний, на нього спиралися як на палку. Він був гострий, бо з ним ходили в бій. А ще опришки були настільки управні, що вони ще навіть знаменитий танець опришки з 130-ми. Уривок, із якого ви, до речі, сьогодні будете танцювати на наших учебниках. Для того, щоб передавати інформацію від одного загону до іншого, опришкам треба було чимось користуватися. І сама наша закарпатська природа дала їм саму мудру птицю на планеті, яка живе до 300 років, яка вміє розмовляти, яка стала їхнім талісманом, це є справжній чорний ворон, або по-другому круг. Справа від мене в нас живе представник такого класу, його звати Яша, вміє розмовляти, каже: Яша, Яша хороший, хочу м'ясо. Весь колектив знає по імені, ну що подобається. Тепер, шановні гості, обрішки крім того, що вони воювали, вони ще любили поїсти, попити, поспівати, потанцювати. Що сьогодні ми з вами будемо робити? А зараз я буду всіх запрошувати до столу. У мене є Одеса, так і змію. Олег, де керівник групи? Я і Андрій. У мене є хтось ще. Все, помістили, сели, присели, да, все хорошо. Вип міста зайняли. Это было фото бесплатное. Эфир можно на сайте. И бесплатно скачать. Девочка-фотограф. Сегодня 31 число. Елка украшена. Хозяева нарядные. Начинается гуляние. Если дозволите, перед початком наших вечерниц я трошки розповім про програму, яку ви зараз побачите. Але перед тим, як я розповім про нашу програму вечерниць, я ще хочу всіх ще раз привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, здоров'я, миру та Божої благодаті вам і вашим сім'ям. Дякую. Наша програма вечерниць складається з трьох частин. Перша частина – то є театралізована вистава, друга частина – танцювальна, і третя частина – романтична. Перша частина вечорниць проходить на закарпатському діалекті закарпатськими коломийками. До вас дуже велике прохання трошки уважно послухати, того, що наші юні артисти працюють як у театрі, без підзвучки. Відеозйомка дозволена другої і третьої частини. Фотозйомку можна проводити всі три частини. Хорошого вам відпочинку. Дякую. Мало сподіваюся. Міняють Жигулика на Мерседеса. А не ходиш по селові зубами клацаючи. Ярмитися всі дівки будуть никати. А й бабумо, нагадаламся, дідо всього легіня ходив доня, а братиня як ходів. А й моя голі ходила, бо не любилися. Та й пенячником був. А бокумо, як он мені співав. Чи ти знаєш, біла дівко, який я хлопчище? Та ні в день ти поподхожу, всякий не засвище. Ну та й люди легіню мог би собі свої дівки засвістіти. Ай, бокумо, я майже знаю, за що ви цього легіня убрали. Так і сосой, голова села, поки як. Полюбила бригадиря першої бригади. А тепер їм полюбила голову сільраду. Мечтать не вредно. Вредно, кумо, не мечтать. Слухайте ви тепер мене,
Полюбила бригадира другої бригади. А тепер собі полюбила голову радраду. Добре, кумо, не верховний. Давайте дівку на столиць. Полегінця вже зачекав. Так, дуже файна у вас той, кумо, є Марічка. А де б не файна? А то там моя дитина. То, дівко, вставай на столиць. А то, легіню, маєш скочити та файною поцілювати. Раз, два, три! Та де файно, лищі чмокну. І з тим, кумо, не було цілювання. А щось це було? Це було таке цілювання. І у мультиках Том і Джері. Та бо, кумо, живу в цілому каяке. Так де б мене никала? Так ото діти в мультиках. Так та я з ними. Нічим собі не годна поникати. Я з усилію. І свободу слова. Так як я все люблю. Свободу слова. А ото діти в мультиках. Так та я з ними. Не то той часи пішли. Давно. Ні мультику, ні телевізору. Ай, Макумо, завто собі, дівочко, самі брати не парували. Пряли, шкали, вишивали. А на листі смияк босі ходили, а в уці смияк стрили. Кумо, а чи ви тямите того вечеря, що казали на нього опришок? Не тямню. Так як не тямите? Ви хоч тобто знаєте, за що наше село називається Нижнє селище? Ну, кумо, і все не знаю. Ви, кумо, нич не знаєте. Слухайте, бо завжди мене. То кучар навчив мене дуже файну співанку. Та й оту співанку я навчила наших дівчат та й хлопців. Та мова не співаємо. Обої познали. Yeah.
Ну, зумо. А чи тепер будете знати, за що наше село називається Нижнє селище? Ну, тепер уже, кумо, і буду знати. Ну, то й добре. Тіточко, так уже все стемніло, та треба нам все уже і розходити. Так розходьмося, альбо треба все радити, у кого будуть дали вечорниці. Дюй, бабцю, та такі у вас той файні вечорниці. Та най видять, мамка та й нянько, та най будуть у мене. Ну, най будуть у тебе. Та у нас нині шустрі. А чудовано! Кумо, не тягні обосля пішли із хрожі, та не співали таку співанку, прощальну. Та може вас десь баба або дідо вчили таку співанку прощальну? Чи вчили? Вчили. Та ану заспівайме, кусь розходиме. Я полюбила тебя.
пісні «Ой, чорна я, все чорна», мабуть, не всі знають. Але пісню, яку ми будемо зараз співати, і до речі, з вами танцювати, ви маєте знати 100%. Тому що це пісня «Підманула, підвела».
першій частині наших кочорниць. Тож стаємо по двоє, по троє, по четверо, немає різниці. І всі разом танцюємо нашу селенську танцю! Thank you.
своїми колегами і будемо виставляти вам бали. Шановні, ви порадили з моїми колегами і вирішили вам за танець Аркан виставити 12 балів! Таня, Вова. Ми зараз разом співаємо і танцюємо пісню «Ой, Марічка, чичері!» Побачимо.
Уже выход. Третий звонок, антракт. Шановні гості, а зараз, якщо дозволити, я трошки розповім про нашу третю частину вечорниці. А представить нам нашу третю частину вечорниці господар цієї колиби, пан Володимир. Крім того всього, що він побудував цю колибу, в якій ви знаходитеся, створив цю програму, яку ви щойно бачили, він іще талановитий музикант. Він свого часу працював із такими музикантами, як Олександр Сироп та Сергій Дилікович. Навіть був період часу, коли працював при театрі Алли Борисовної Погачової. Браво! Дякую. Я би хотів привітати вас в першу чергу з Новим роком. З Різдвом Христом, яке наближається до нас. Хотів би побажати вам гарного сьогодні вечора. Я вже сказала пані Оля, що третя частина буде романтична. Я думаю, що ви здогадуєтесь, чому? Тому що пісня буде виконувати сьогодні романтично. Вона трошки відрізняється від першої і другої, тим, що. Перша і друга частина була автентична, третя частина романтична. Пісня буду співати романтично, ті, на яких я вчився грати, співати і навіть думати. Від прекрасних людей, від прекрасних музикантів, від прекрасних композиторів. Отрекается любя, ведь жизнь кончается.
есть. Крест там ждал тебя, а ты придешь совсем не заздно. Не отрекается любя. Не отрекается любя. Цієї прекрасної картини, яка демонструється вже аж 71-го року на широкому форматі по телебаченню. І я хотів би сказати, що у свій час мені дуже поталанило, тому що я мав можливість співпрацювати з людьми, які створювали цю картину, в частності цю музику. І я цим дуже горджуся. І сьогодні, шановні гості, я б хотів виконати декілька пісень для вас з цього прекрасного кінофільму. Чому я співаю ці пісні? Співаю тому, що Ельдар Рязанов, режисер цього кінофільму, повірте, що він до останнього говорив про Україну. І не тільки він, і не тільки актори, які брали участь в цьому кінофільмі, не тільки люди, які створювали цю картину, а навіть ті люди, які залишилися за кадром цього кінофільму, повірте, що вони, можна сказати, що віддали свої голоси, чи навіть проголосували за Україну. Пісні, не тільки сумні, навіть жартівливі. Одна з таких пісень, яку я ще б хотів виконати з цього прекрасного кінофільму, шановні гості, вона і весела, і жартівлива. А називається вона «Если у вас нету тьоті». Ви знаєте, в цій пісні є навіть своя історія. Подейкували, що у свій час Ельдар Рязанов, режисер цього кінофільму, він довго відстоював цю пісню по тій причині, що, ну, може, хтось пам'ятає, в ті часи засідали такі дядьки-тьотьки, називалися вони «Худсовєт», і вони цю пісню зарізали. Вони, їм не сподобалася вона. На жаль, чи на щастя не існувало ще тоді шансон слова, але вони так негарно сказали «приблетньонне».
Ельдар, він дуже впертим був чоловіком. І він все-таки відстояв цю пісню, як ми знаємо, вона попала все-таки до кінофільму. І слава Богу, тому що пісня дуже гарна. Слухаємо. Дам-дарам, дам-дарам, бам-дарам, парам, парам, парам. Если у вас нет дома, пожар ему не страшны, жена не уйдет к другому. Если у вас нет жены, нету жены. Если у вас нет собаки, ее не отравит сосед, с другом не будет драки. Если у вас друга нет, друга нет. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Если у вас нет тети, то вам ее и не потерять. Если по ней живете, то вам и не, то вам и не, то вам и не умирать, не умирать. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, иметь или не иметь. Арима! Співати пісню, яку написав прекрасний музикант, прекрасний композитор, музикант з великої літери. Це Микола Мозговий. На жаль, його з нами немає, але пісні вони залишаються. І пісень залишилося дуже багато гарних, такі як «Край, мій рідний край» і так далі, і так далі. Я свій час мав можливість співпрацювати з цим прекрасним музикантом, композитором, прекрасною світлою людиною. Це були далекі 80-ті. Ми разом виступали з Миколою в великих гала-концертах. Микола виступав зі своїми музикантами, я зі своїми. Привіт, красотуля. І я пригадую, що він в той час дуже багато говорив про українську пісню. Ні я. І мої музиканти, ми не розуміли, про що йдеться. Чому українська? Про що він говорить? Тепер я розумію, що такі музиканти, такі композитори, як Микола Мозговий, як Володимир Івасюк, з них і починалася українська естрадна пісня, можна навіть і культура. А пісню я би хотів заспівати сьогодні Миколи Мозгового, яка називається «Минає день, минає ніч». Наче постріл пролунало те прощай, не наче постріл.
свище вітер лютий, що січі навік не маю я мерті квіти. Біда чи що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січі навік не маю я мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Все те, що ми робимо, що вам подобається культура нашого краю, тому що перша і друга частина саме висвітлювали культуру нашого краю. І ви так гарно, тепло це все приймали. Дуже вам гарно за це дякуємо. Спасибо. Дякую. Я би хотів зараз ще зробити щось слідуюче. Нам дуже гарно. Тепло, може, і чересчур тепло від цієї ватри. На велику там більше. І я би хотів зробити щось таке, щоб стало ще тепліше, але не тільки від ватри, від того, що ми зараз повинні зробити. Я би хотів, щоб нам тепліше стало від того, що ми зараз заспіваємо разом. Я би хотів, щоб це нас об'єднало ще більше. Ну що може більше об'єднати, ще, якщо не пісня? Якщо вона ще і українська, якщо вона ще і народна. Я знаю таку пісню. І цю пісню я би хотів заспівати з вами разом. Я цю пісню називаю народною, хоча її написав лише один музикант, лише одна людина, лише один композитор. За те, який і хто. Листочки в мене будемо роздавати, тому що це не караоке. І ще я думаю, що по тій причині, що пісню цю 100% знають всі, тому що це «Червона рута». Ми зараз її заспіваємо, і тоді побачимо, наскільки вона народна. Побачимо, що Україна має талант. Це дуже просто. На 1, 2, 3, 4 ми починаємо співати приспів «Червоної рути». Червону руту не шукає вечорами, ти у мене єдина тільки ти. Чистая врода, твоя быстрая вода сильнее. Ла-ла, признайся мені, від тебе ті чари, я без тебе ці дні у холодній печалі. Дай вечорами, ти у мене.
співав, я думаю, що Гасюк, якби почув, йому би сподобалось. Без караоке, без... Титров. Во! І на українській мові. Шикарний викликав. Да. Ми згодні. А я б хотів вам подякувати, шановні гості, за те, що ви до нас завітали. Побажати вам не лише в новому році, а і в слідущому, і в слідущому, і в новому році. І я б хотів вам побажати дуже багато щастя, здоров'я. Вам, нам, мирного неба. І хотів би сказати, що все, що тут сьогодні відбувалося, повірте, відбувалося від душі і від щирого серця. І якщо нам це вдається, хоча б на 11 балів, то ми щасливі. Дякую. На 12. Ура! Дякуємо! Дозволу від наших опришків. Опришки – це всі молоді люди, які знаходяться сьогодні в Колибі. Мужчини, не ображайтеся. Це образно, але це так. Чому? Я зараз поясню. Мужчини, які всі знаходяться, це опришки. Не ображатися, тому що опришки були у нас, кажуть, такі файні, молоді, здорові люди, такі, як ми з вами, мужчини. Цю пісню я б хотів заспівати для наших чарівних жінок і дівчат. Для наших україночок, з вашого дозволу. Так, можна. Хочемо. Це моя власна пісня, авторська пісня, яку я написав. І я... Браво. Дякую. І так і назвав. Україночка. Для вас, україночки. Для вас. Для найчарівніших. Для наймудріших. Для найтерпеливіших. Це більше як мільйон. Дякую. З новим роком, з новим щастям. Бережи нас, Господь, всіх від цього біди, щоб було у нас все хорошо в новому році. Дякую вам дуже. Дякую. Що з вами був Володимир Стойко. Бережіть і кохайте одне одного за будь-яких обставин. Слава Україні! Дякую! Героям слава! Все, вже взяла. Ага. Йдемо, гарабця сфотографуємо. Говоряща ворона. Кто там? Где ты? Как дела? Как дела? Это говорящая ворона. Друг Яша.